Ну, російські окупанти перетворили Мелітополь на військову базу, а навколо міста влаштували полігони. Загарбники наражають місцевих жителів на небезпеку, адже їхні військові бази розташовані дуже близько до Мелітополя та інших населених пунктів. Детальніше про ситуацію розкаже міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він з нами наживо. Пане Іване, вітаємо. Так, вітаю, я вас. Отже, а яка кількість таких баз розміщена біля Мелітополя? Дякую за запитання. Сьогодні складно відповісти точно, яка саме кількість баз. Тому що якщо півроку тому могли чітко сказати, що на якому підприємстві промисловому знаходяться рашисти, або в якій школі, або дитячому садочку, то сьогодні, за інформацією від наших мешканців, які залишились тимчасово окупованому Мелітополі, то рашисти знаходяться в усіх будинках, в усіх квартирах. І просто Мелітополь – це суцільна рашистська військова база, де сьогодні ворога знаходиться кількість більше, ніж цивільного населення, яке залишилося. Я нагадаю, що залишилось більш ніж 50 тисяч місцевих мешканців в тимчасово окупованому Мелітополі. Що стосується навколо безпосередньо тимчасово окупованого міста, то навколо міста вони створили декілька полігонів. Один з них вони створили на узбережжі Молочного лиману, другий вони створили на узбережжі Азовського моря. І там щодня і до ночі, з раннього ранку і до ночі, вони проводять випробування. Але слід зазначити, що останніми днями йде і чергова партія ліквідації рашистів. Так, на Пологовському напрямку було знищено їх чергове базування з військовою технікою. Також слід відзначити наших героїчних артилеристів, які знищили повністю їхній зенітно-ракетний комплекс «Бук», який є високовартісний для ворога безпосередньо. І ми бачимо, що щодо Енергодара, щодо Мелітополя на цих вихідних привозили величезну кількість в чорних пакетах ворога. Тож їх полігони їх не рятують. А що стосується безпосередньо і полігонів, і їх розміщення, то також ми визначаємо, що сьогодні вони проводять міграцію між ними масово. Тож вони таким чином намагаються ще більше нагнести панику серед цивільного населення і показати видимість, начебто вони там чимось займаються і готові до оборони тимчасово окупованої Запорізької області. Пане Іване, ну останніми днями багато дуже тривожних новин з Мелітополя, як ніби з такого, знаєте, потойбіччя. Чи підтверджуєте ви інформацію, що Пригожин, власне, вербує місцевих мешканців для штурму Бахмута і так само проходить інвентаризація майна людей, відібрати те, що ще не відібрали у мелітопольчан? Ну, перше, що стосується мобілізації і особливо Пригожина, то, на жаль, так, це правда. І ми бачимо, що на початку тижня гауляйтер Балицький почав вербувати, утворювати своє так зване ополчення. Це третя генерація вже. Спочатку це були козаки, потім добровольчий батальйон Судоплатова, зараз ополчення. А наприкінці тижня дійсно в закритих групах мелітопольців, які залишились на території тимчасово окупованого міста, почали робити розсилку і набирати мелітопольців в Вагнер. Оголошення розсилати. Звичайно ж, ніхто не погоджується, але ті пропозиції, які сьогодні вони роблять, це 200 тисяч рублів начебто на місяць вони готові платити для тих, хто готов у складі Вагнеру їхати до Бахмуту. Але ж, звичайно, вони не набрали в жоден добровольчий батальйон бажаючих з місцевого населення і також не наберуть на цей. Що стосується інвентаризації майна, то, на жаль, вона дійсно проходить і є інша робота, яку сьогодні ворог робить. Вони ходять по лікарнях, ходять по школах, тих, які вони захопили, і створюють чергу на те житло, яке вони начебто націоналізували. Але також є і досить цікаві моменти. Наприклад, з минулого тижня, за інформацією Генерального штабу, з тренувального центру Запорізької атомної електростанції, рашисти почали вивозити обладнання, викрадати його. Також ми бачимо цю тенденцію по деяким підприємствам та офісним будівлям в місті Мелітополі. Тож вони починають збирати речі і кудись вивозити. Навіщо? Ну, сподіваємось на те, що скоро ми точно зрозуміємо, навіщо вони це роблять. Цікаво, зрозуміло. Дякуємо вам, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був разом з нами.